Привіт, друзі! Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. А зараз пропонуємо вам актуальну інформацію ключових подій інформаційного дня. Генеральна прокурорка України Ірина Венедіктова заявила, що під час розслідування справи «Роттердам Плюс» повністю відсутня ефективна комунікація між детективами Національного антикорупційного бюро та прокурорами спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Про це вона написала 5 травня у Фейсбук. Вона зазначила, що зазвичай співробітники цих двох органів працюють злагоджено і продуктивно. Три рази прокурор САП приймав рішення про закриття провадження, три рази його рішення були скасовані. Перший раз виніс постанову про скасування Вищий антикорупційний суд і ще два рази відповідні постанови скасував ВО голови САП Максим Грищук. Три рази детективи НАБУ і сторона, яка отримала статус потерпілої у справі, зверталися до ВАКС із тим, щоб компетентний суд знайшов підстави для відводу прокурора САП. Однак такі підстави знайдені не були, і у відповіді було відмовлено, написала Венедіктова. Три рази закрити справу і три рази отримати скасування постанови про закриття – це багато. Питання настільки важливе і резонансне, що місця для процесуальних помилок немає. Сьогодні вранці мною прийнято рішення про заміну старшого групи прокурорів у кримінальному провадженні «Роттердам Плюс», заявила генпрокурорка. У НАБУ 16 квітня заявили, що незважаючи на зібрані детективами докази, процесуальний прокурор Віталій Пономаренко тричі закривав провадження у формулі «Роттердам Плюс». У серпні 2020-го, у січні та квітні 2021-го. НАБУ вкотре закликає генпрокурорку Ірину Венедіктову змінити старшого групи прокурорів у справі «Роттердам Плюс». Адже поведінка цього прокурора свідчить про його упередженість. Наразі лише генпрокурор може змінити Пономаренка, однак уникає ухвалення такого рішення, зазначили в НАБУ. Крім цього, секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов попросив прем'єр-міністра Дениса Шмигаля проаналізувати структуру власників всіх енергетичних і газових компаній в Україні. РНБО має намір розглянути питання щодо погіршення економічної ситуації в Україні через підвищення тарифів на комунальні послуги. Зокрема, Данілов попросив Шмигаля направити до апарату Ради національної безпеки і оборони інформаційно-аналітичний матеріал про структуру власників всіх в Україні. Енергетичних компаній, енергопостачальних компаній і операторів систем розподілу електроенергії, газопостачальних і газозбутових компаній. Також секретар РНБО попросив прем'єр-міністра підготувати матеріали про підвищення в Україні комунальних послуг і поліпшення держрегулювання на ринках газу, електроенергії та тепла. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, підписуйтесь на телеграм-канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!